завжди будь-який злочин називаємо дією руки Кремля або дією спецслужб Кремля. Виходить якийсь Геращенко, Пашинський або той самий Аваков і розповідає про те, що я нічого не можу зробити, тому що ця велика сусідня потужна держава з її ФСБ, 200-річними традиціями КДБ чи спецслужб в цілому, є такими сильними і такими непоборними, непереборними, що наше молоде Міністерство внутрішніх справ, БСБУ, нічого зробити не може. Треба припинити назавжди називати цю версію як таку, доки немає результату слідства, і доки судом не встановлено, слідством не встановлено, що винуватцем в тому чи іншому терористичному акті, в тому чи іншому вбивстві є безпосередньо спецслужба Російської Федерації або будь-яка інша спецслужба світу. Крапка. Це перше. Друге. Дуже зручно говорити, коли немає плюс 1% валового внутрішнього продукту, коли немає росту мінімальної, реальної мінімальної зарплатні, коли немає падіння рівня цін, коли немає підвищення рівня пенсії, говорити про подібні речі. І обґрунтовувати, знову ж таки, дію іноземної спецслужби, іноземної держави. Завжди зручно. Набагато легше коментувати, ніж щось робити з реальним сектором економіки. Третя важлива складова. В країні в цілому бардак і немає ніякого порядку. Його немає ні в системі силових структур, він відсутній. Є велика ступінь наскрізної корумпованості силових структур. Сьогодні всі без винятку, підкреслюю, всі без винятку силові структури – це корпорації, які займаються бізнесом. І не займаються захистом цих простих пересічних громадян.